Заслуженого артиста України 4 лютого отримав скрипаль з Кам'янського Олександр Володін. Розповідає, зі своїх 47 років музиці віддав 41. Ну, я, звісно ж, безмірно щаслив. Получить такую высокую награду, вот, заслуженный артист Украины. Ну, конечно, это очень важная награда. И, наверное, я жил, ну, шел всю жизнь к этому, вот с такого возраста. Ну, это как, я это воспринимаю как аплодисменты. Олег Саліхов – футбольний тренер. Все життя, розповідає, віддав спорту. Наразі обіймає адміністративну посаду в спортивному клубі Вищого училища фізичної культури. Нагорода, каже, це, звісно, добре. Однак важливіша оцінка праці для нього – ставлення і досягнення підопічних. Спортсмени великі, і футболісти, і гребці були, і були дуже багато інші профільні види, які стали хорошими людьми. Це раз, вторе, достигли великих якихось там спортивних досягнень. Ну і третє, вони не забували. Взрослых, к которым они приезжают, и не только там на 8-23 февраля, они просто приезжают и оказывают помощь. Почесну нагороду також отримав агломератчик з Нікополю Роман Нікитюк. З 19 років, розповідає, працює на місцевому феросплавному заводі. Для нього, каже, нагорода – це заслужена оцінка робочих досягнень. Ну, це довір'я, мабуть. Всі твої поступки, вся твоя робота оцінена якось, тому, ну, не якось, такою високою наградою, поэтому... Дуже важливо, приємно. Обирали претендентів фахові комісії. Стаж, заслуги та досягнення. Основні критерії відбору найкращих працівників, зазначає очільник області. Досить складна бюрократична процедура. Це не просто так, що хтось захотів і нагородив. Тобто це місяці роботи. Це гарна подія і мені здається, це гарна мотивація для людей працювати надалі, залишатися тут, у нашій області. Крилобережний Юлія Максимець, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.